інших. Дніпровське Тбілісі це масштабне свято із безкоштовним входом на захід. Взяти із собою грузинська громада пропонує лише щиру зацікавленість у традиціях їхнього народу, гарний настрій друзів та дітей. Адже гості та частування будуть ексклюзивними, а програма досить насиченою та цікавою навіть для тих, хто святкує її не вперше. З 4 років здесь живу, тому для мене теж буде цікаво, як це буде проводитися. А для меня Тбилисоба – это все-таки этот масштаб гуляния в центре с насыщением самого народа. Вот это самое яркое, что, казалось бы, что танцы, ну танцы, а для меня это вот самое яркое почему-то всегда. Гостям заходу пропонують долучитися до давньої церемонії давки винограду, спробувати справжнє грузинське вино та страви, що привезли спеціально до свята із різних провінцій Грузії. Окрім того, взяти участь у майстер-класах з гончарства та лозоплетіння, заспівати, станцювати та зробити веселі пам'ятні світлини на фоні етнічних фотозон, так само привезених з самої Грузії. А наостанок стати учасником розіграшу путівки до тієї яскравої країни. Покажемо, як готується чурчхела. Мы проведем мастер-классы по хинкали прямо на месте. Вы все сможете поучаствовать в процессе готовки хачапури. Мы очень много готовим интерактивных, не просто конкурсов «приди, расскажи, получи и забери». Мы очень хотим, чтобы вы окунулись в атмосферу любви, тепла, заботы и обилия грузинского народа. Мы поставили себе цель и задачу в субботу не просто провести Тбилисоба, а перенести Тбилиси именно непосредственно на территорию Днепропетровска, Днепра. Очень важно, чтобы мы в Днепре ощутили не просто формальность этого мероприятия, да, мы замкнем круг того, что все люди объединятся, грубо говоря, внутри этого Тбилиси в Днепре. Грузинська громада хоче познайомити дніпрян зі своєю культурою і показати, як важливо зберігати традиції свого народу, проживаючи не на батьківщині. Неважно, где ты живешь, ведь национальность не меняется. От того, что я переехала жить в Украину, я ж не стала не грузинкой. Поэтому, соответственно, наверное, нормальный процесс о том, что мы хотим, будучи в эмиграции, продолжать свои культурные традиции. Это, ну, как бы действительно очень важно. Святкування пройде 15 жовтня в торгово-розважальному центрі «Аполло» з 14 години дня до 19 години вечора. Вітати Дніпровську грузинську громаду будуть місцеві артисти, а також відомі на увесь світ грузинські танцюристи та співаки. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9 каналу.